Вітаю, з вами Андрій Федінчик і ви слухаєте «Рестарт» – подкаст про раннє відновлення громад в Україні. Це історії про те, як прифронтові міста і села переходять від гуманітарної допомоги до системної відбудови. Ми говоримо про відновлення воду- та електропостачання, реконструкцію шкіл і лікарень, гуманітарне розмінування та повернення людей до повсякденного життя. Подкаст створено в межах ініціативи «Revive», яку втілює програма розвитку ООН за підтримки уряду Кореї. Щоб показати, відбудова – це передусім те, що люди роблять заради людей. У прифронтових громадах доступ до медицини – це питання не лише здоров'я, а й безпеки. Лікарні та поліклініки працюють попри постійну загрозу обстрілів, дефіцит кадрів і блекаути. І саме тут особливо видно, що стійкість – це не абстрактне поняття, а щоденна практика. Це генератор, який вмикається за лічені хвилини. Це медичний персонал, який знає алгоритм дії під час масового надходження постраждалих. Це відремонтований дах над лабораторією, щоб критично важливе обладнання не вийшло з ладу. У Харкові ці виклики відчуваються особливо гостро. Попри небезпеку, медичні заклади тут продовжують працювати та приймати тисячі людей. Міська поліклініка номер 25 – одна з таких установ. За нею зареєстровано понад 26 тисяч пацієнтів і пацієнток, серед яких майже 800 – вимушені переселенці. Поліклініка не припиняла роботу від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми говоримо про те, як ця стійкість виглядає зсередини очима людини, яка щодня бачить її через мікроскоп. З нами Інна Петрівна Кондратюк, завідувачка клініко-діагностичної лабораторії міської поліклініки номер 25 міста Харкова. Пані Інно, вітаємо вас і дякуємо, що долучились до нашої розмови. Дякую. Повномасштабна війна змінила роботу медичної системи по всій країні. Багатьом фахівцям довелося буквально за кілька днів перебудувати свою роботу та надавати допомогу в умовах, до яких неможливо підготуватися заздалегідь. Пані Інно, давайте повернемося у лютий 2022 року. Якими тоді були ваші перші робочі дні після початку повномасштабного вторгнення? І що найбільше запам'яталося? Страх і хаос. Ми всі проснулися вранці від того, що були вибухи. Ми не зрозуміли, що нам далі робити, як нам далі жити, куди нам бігти, як нам добиратися до роботи. І все ж помінялося. Ми розуміємо, що дуже страшно. Але ми всі згуртувалися. Поки ще був зв'язок, ми всі попередзвонювали один одному. І треба їхати на роботу. Ми повинні були скласти план. По-перше, добратися туди, приїхати. Скласти план, як нам далі себе вести, бо це була ситуація, яка не зрозуміла ні для кого. Що було перше? Фахівці всі, які змогли приїхати, вони приїхали. Також приїхала лабораторія. Тобто у перший робочий день, одразу після початку обстрілів, ви всі приїхали на роботу, так? Так, щоб зрозуміти, які плани у нас повинні бути. Потім ми згуртувалися. Страшно. Сирени, літають самольоти, тобто літають літаки, тут бомблять. І почали працювати. Потихеньку працювати. Да, були питання, де наші рідні, де наші близькі, що з ними, як. А потім у нас сформувалися плани, сформувалися свої механізми роботи. Так ми працюємо потихеньку. Уже минуло вже понад 4 роки. Що змінилося у роботі поліклініки та лабораторії за цей час? І які зміни ви бачите у собі та своїх колегах? Ви знаєте, згуртованість. Ми ще згуртувалися. Ми тепер розуміємо, що підхід у нас змінився. Як саме? Якщо до війни ми дивилися на проблему лікування, то зараз ми дивимося на проблему психологічного характеру. Тому що дуже багато у нас хронічних захворювань, скажімо так, на фоні ментального здоров'я, на фоні психологічних стресів. У нас змінилися, так як у нас дуже багато молоді поїхало, то у нас вік пацієнтів став більш старші. Це люди, які пенсіонери, які приїхали до нас з Харківської області, бо в Харкові дуже багато у нас людей похилого віку.
з'явилася така потреба, як мобільні бригади. Якщо раніше люди приходили до нас в поліклініку, то зараз у нас формуються мобільні бригади, і вони з двох-трьох фахівців. Є можливість виїжджати додому так, до людей. виїжджаємо ми додому і виїжджаємо з обладнанням лабораторним. Ми на місці можемо зробити експрес-тести для того, щоб людина не ходила до нас. От, до речі, розкажіть, будь ласка, як влаштована робота вашої лабораторії і скільки людей у вашій команді? В моїй команді 16 чоловік, всі дівчатка. Ух ти. Все, мені треба влаштовуватись до вас на роботу. Приходьте до нас на роботу. Дівчатка, які сміливі. Які прильоти б не були, вони завжди приїдуть на роботу. Вони люблять свою роботу, бо вони розуміють, що якщо не буде лабораторних досліджень, то ми не зможемо допомогти нашим фахівцям. Бо для того, щоб поставити правильний діагноз, ми повинні дати наші заключення, біохімічні аналізи, клінічні аналізи, бактеріологічні аналізи, імунологічні. І дивлячись на це, лікар уже далі йде, назначає своє лікування. Ми всі звикли, що ми приходимо до лікаря, лікар нам визначив курс лікування, ми сказали дякую, а що за цим стоїть, ми ж ніколи не знали про це. Не завжди люди знають важливість вашої професії. Коли приходять до нас пацієнти, ми їм розповідаємо, що це важливо. Це обов'язково. Тим паче зараз у нас є програма 40+. Знаєте про таку програму? Ні, не чув. Розкажіть, будь ласка. Знаєте? Програма 40+ включає обстеження пацієнтів, яким сповнилось 40 років. Я підходжу, мені 41. Я ваш клієнт. Так? В цій програмі прописано, які можуть бути хронічні захворювання і які дослідження ви повинні зробити. Так, розкажіть, наприклад, які можуть бути в мене зараз хронічні захворювання? Хронічні захворювання, вони загострюються на фоні стресу. Так, наприклад? Цукровий діабет. Ми дивимося, ті люди, які ви молоді, так? Ніхто не думає, ми ще, скажімо так, ми ще здорові. Але на фоні стресу потихеньку піднімається цукор. Також серцево-судинні захворювання. Також на фоні стресу. Тут ми дивимося, робимо біохімічні дослідження, ми дивимося на роботу серця. Ви можете це робити 1 раз на рік. Обов'язково. Вам треба буде клінічний аналіз крові зробити, формульні елементи крові, теж сої, як працює у нас загальна робота організму. Біохімічні аналізи – це ми подивимося, як працюють наші внутрішні органи. Якщо будуть якісь зміни, то ми вже будемо йти до спеціаліста. І тоді вже будемо шукати причину. А якщо у нас буде все в нормі, значить все буде в нормі. Ми робимо на слідуючий рік знову ті ж самі аналізи. Я зрозумів. А чи правда, що ваша лабораторія працювала без перерв, навіть під час найбільших обстрілів? Так. Ми працюємо без перерв. Бо у нас же ж є методики, а ми не можемо їх зупинити. Добре, як це відбувається? Ви з лабораторним обладнанням спускаєтесь в укриття, чи як це працює? Ні, у нас є аналізатори, які ми спустити не можемо. Коли у нас йдуть обстріли, ми починаємо працювати. Нам принесли зразки крові, дівчатка їх підготовили, ми їх поставили до аналізатора і задаємо програму. Якщо вже у нас працює, ми спускаємося вниз, а залишаємо їм ці аналізатори працювати. Якщо ми не встигли, але нам треба, дівчата кажуть, Тіна Петрівна, ідіть, ми самі зробимо, нам треба зробити роботу. Тому ми ризикуємо, але від нас залежить дуже багато. Ми повинні допомогти нашим пацієнтам, лікарям, бо їм приїхати сюди до нас, до поліклініки, теж важко.
І хто боїться, хто їде здалеку, бо наша поліклініка обслуговує не тільки наш район. Наша поліклініка обслуговує і все місто Харків і Харківську область. Бо в Харківській області немає вузьких спеціалістів, вони приходять до нас. Зрозуміло. От, до речі, виникає логічне запитання, що зараз для вашої команди є найскладнішим у щоденній роботі? От саме зараз. Ну, є відсутні деякі у нас аналізатори. Не вистачає обладнання, тобто? Ну, у нас взагалі є все, а хотілося б трошки більше. Спеціалістів вистачає? Спеціалістів було б більше у нас. Ну, у нас такі дівчатка, вони згуртовані, вони можуть працювати і за 2, за 3 лікарів, і за лаборантів. Ну, вони вже звикли до цього, бо кадри всі ж виїхали. У нас залишилось, ну, не так уж багато, але ми згуртовані. Спеціалісти високого класу, я так би сказала, які вже дуже довго працюють. У мене біохімічна лабораторія, яка працює тут уже більше 25 років, вони всі залишились. Солідно. І за всіма цими процесами стоять люди, які щодня працюють у таких умовах. Це означає постійний психологічний тиск і надзвичайно високу відповідальність. Для підтримки такої стійкості потрібні конкретні умови. Зокрема, за сприяння ПРООН, ЄС та уряду Данії у різних громадах України вже створили 9 центрів громадського здоров'я та реабілітації, облаштували 15 кімнат психоемоційного розвантаження та 5 зон відпочинку для медичного персоналу. Інно Петрівно, як сьогодні тримається ваша команда, ваші дівчата, як ви їх називаєте? Мої дівчатка на ентузіазмі. Можливо, взаємопідтримка якась є. А це взагалі кожен день. Якщо дівчатка приходять на роботу, можеш спитати, як ви добралися до роботи? Що у вас вдома? Що у вас після обстрілу? Чи у вас всі живі чи здорові? Подивіться на мене, ви не злякалися? Вас мамою ваші дівчата не називають? Називають, бачите? Називають. А такі прості слова, вони більше діють на людей. Ти приходиш на роботу, бо в тебе це вже друга сім'я. І якщо ми тут поділимося, становиться легше. А от що розвантажує, наприклад, саме вас? Можливо, це, не знаю, книжка ввечері з гарячим чаєм чи спорт? Все є, і книжка з гарячим чаєм, і спорт. Це обов'язково. Можливо, власний секрет є. Ви знаєте, якщо у мене на роботі дівчаткам гарно, то й мені гарно. Тому що в мене в голові немає, як їм допомогти. Що сказати, може якась чи фінансова допомога, чи може до когось прийти додому, допомогти фізично. Бо в мене є такі дівчатка, яких і чоловік, і син, вони після поранення. Також в мене є і переміщені особи. У мене дівчатка роблять з Вовчанська, які залишились без дому. Але вони такі, я вам скажу, бойці, ще ті. На них можна, в розвідку з ними йти можна. Ну, в принципі, людяність. Ну, сім'я. Як ви приходите, тому і ділитесь усім. Поділився, і стало легше. Тим паче стресові ситуації вони ще більше єднають. Так. Я знаю, що ваша поліклініка зазнала серйозних пошкоджень від обстрілів. Розкажіть, що сталося і як вдалося відновитися? У нас після обстрілів повилітали вікна. Поліклініка знаходиться в центрі, і туди дуже часто прилітає. Також був пошкоджений дах над лабораторією, над нашою. І зараз, завдяки програмі Revive, нам ремонтують дах і нам вставляють вікна в великому корпусі. В цьому корпусі у нас є, відкрилось відділення ментального здоров'я, і там у нас рентген-кабінет з флюорографією. Також у нас
тут же в головному корпусі центральний вхід ремонтується, його розширили і зробили вхід широкий для колясок. Бо в нас же ж багато людей, які не можуть пересуватися. Вони на інвалідних колясках. Вони приїжджають в реабілітаційний центр наш. У нас дуже гарний реабілітаційний центр. Ну, поки що так, і за це їм дякуємо. До речі, я уточню. За підтримки програми розвитку ООН та уряду Республіки Корея відновлюють 3 корпуси. Загальний бюджет проєкту становить приблизно 4 мільйони 300 тисяч гривень. Загалом ПРООН спільно з партнерами реалізує 56 проєктів відновлення медичної інфраструктури у 12 областях України. Що такі зміни на практиці означають для лікарів і пацієнтів? Це безпека і функціональність. Лаконічно, але все зрозуміло. Тоді поговоримо про окремий виклик, такий як блекаути. Як ваша лабораторія долала виклики, пов'язані з відсутністю електроенергії? В нашій поліклініці є генератори. Коли відключали світло, у нас спрацьовували генератори. Також у нас дуже багато аналізаторів, які працюють на акумуляторах. Також є у нас експрес-тести. Якщо це вже нам нужно швидко, ми користувалися експрес-тестами. І в мене дуже грамотні лаборанти і лікарі, які, ну, скажімо, вони не забули, як працювали колись. Не тільки аналізатори, але вони вміють дивитися очима. Тобто мікроскоп. Так. Старий добрий спосіб. Так. Тобто все ж таки бували моменти, коли не працюють генератори, не працюють акумулятори, все не працює, і ви переходите до ручних методів, скажімо так. Це було дуже рідко, коли сам період тільки ви відключили і там генератор підключається, але воно швидко. А буває таке, що аналізатор нам дає результат, а незрозуміло. Тоді у нас підключаються мікроскопи, дівчатка дивляться. А який був найдовший період без світла? До 12 годин було таке, що у нас не було світла. Але вам вистачало генераторів, акумуляторів? Так, вистачає, так. Тобто 24/7 ви працюєте? Дякуємо головному лікарю нашому, яка зуміла все це організувати правильно. А як працювала логістика? Постачання реагентів, витратних матеріалів? А у нас не було проблем. Ніколи? Ніколи. Все вчасно, підвоз вчасно? Все вчасно. І за розкладом? Ми самі могли туди поїхати забрати. Серйозно? Так. Тобто ви теж їздили за матеріалом, який вам необхідний для роботи? Так. Це ж війна, нам треба було працювати, нам треба було допомагати. Тому ми згуртувалися і так працювали. А як змінилася картина захворювань, яку ви бачите у лабораторних аналізах за ці роки? Психологічні. Ментальне здоров'я зараз у нас працює. Тобто всі хвороби через стрес? Так, майже взагалі. всі. Вони загострюються. Всі хвороби загострилися. У нас терапевти зараз працюють як і психологи, і як терапевти. Приходить людина на прийом, і перше, що вони питають, вони оцінюють психологічний стан. І звідси вже йде у нас далі лікування. Тобто, якщо людина в глибокій депресії, навіщо лікувати її фізично, якщо вона в такому стані? Це не буде мати ніякого результату? Ні, ми лікуємо, але допомагаємо. Це комплексно. Тобто у нас іде і психолог, і тут іде у нас лікування. Одне щось лікувати – ні. Це не буде правильно. Не матиме результату? Ні, ніякого результату не буде. Що ви, як лабораторна лікарка, хотіли порадити людям, які зараз нас слухають? Бережіть своє здоров'я. Будь ласка, обстежуйтесь хоч один раз на рік, для того, щоб зрозуміти, як у вас функціонують внутрішні органи, як у вас працює кровотворна система, для того, щоб заздалегідь ви змогли якось допомогти собі вийти не дойти до хронічних хвороб. А такі, як я, не забудьте скористатися програмою 40+. Так. Інно Петрівно, чи бачите ви молодих людей, які приходять у вашу професію? Так.
Молоді люди вертаються з-за границі. Перші роки були дуже важкі, вони від'їжджали своїми маленькими дітьми, бо було б дуже небезпечно тут. Але наші спеціалісти вертаються додому, бо вони є тут спеціалістами. Їм хочеться працювати в своїй професії. Вони лікарі, вони повинні допомагати людям. Тому у них є інтерес до своєї професії. І мотивація бути корисним. І мотивація бути корисними, так, і бути лікарями. А що конкретно вас досі тримає у цій професії? У вас дуже... не було думки ніколи змінити професію, наприклад? Ні, мені дуже подобається професія. Є такі професії, які, знаєте, як хобі є. Так і в мене. Мені дуже цікаво пізнавати більше. Зараз дуже багато мікроорганізмів, особливо після ковіду, але я не сказала, я бактеріолог за спеціалізацією. Дуже багато мікроорганізмів, які змінили свої властивості після ковіду, після вірусу. Їх взаємодія між собою. І чим більше ти вивчаєш їх, бо я їх вивчаю натуральні, я не все читаю, тим більше цікавості в мене з'являється. Можливо, ви проходили якесь навчання, там, курси підвищення кваліфікації під час повномасштабної війни? Це ми проходимо регулярно. Я лікар-бактеріолог, я працюю з живою культурою з бактеріями. В нашій поліклініці були запроваджені нові методи дослідження. Ми використовуємо зараз не тільки класичні методи, але ми взяли європейські методи, тобто ми вирощуємо наші мікроорганізми на хромогенних середовищах. Що нам це дало? Скоротили дослідження від 5 днів до 2-3. Це дуже цікаво, тому що мало хто ще знає про це, і мало дуже літератури є, і научних досліджень. І ми стараємося допомогти людям. Дякую вам. На завершення короткий бліц. Відповідь одним реченням. Медицина у прифронтових громадах сьогодні – це? Людяність, швидкість, реагування, допомога, професіоналізм, так. Найкраще підтвердження того, що ваші зусилля не марні – це? Коли дивишся в очі пацієнта, і він виходить від тебе, і вже нема того страху. Він розуміє, що з ним працювали, йому допомогли. Це, мабуть, головне. Найбільша сила вашого колективу – це? Це згуртованість. Ми сім'я. Головна риса, яку війна додала до портрета сучасного лікаря – це? Професіоналізм в таких тяжких умовах. Пані Інно, дякую вам за цю розмову. І дякую за роботу, що ви робите щодня. Дякую. Доступ до медицини у прифронтових громадах означає значно більше, ніж лікування. Це про відчуття безпеки, стабільність та упевненість у тому, що допомога поруч. Саме на перетині негайної підтримки та довгострокових рішень будує свою роботу програма розвитку ООН. У межах проєктів із раннього відновлення, зокрема проєкту «Revive» за сприяння уряду Республіки Корея, громади отримують не лише підтримку, а й інструменти для відбудови, розвитку та зміцнення стійкості. У наступних епізодах ми продовжимо говорити про те, як рішення раннього відновлення впроваджуються у різних сферах – медицині, освіті, економіці, місцевому самоврядуванні та роботі з громадами. Тож залишайтеся з нами і до нових випусків із Рестарт.